Ні. Це нам подарував, це нам подарували цей тренажер, цей Тарас Бухура, футбольний стіл, ми з ним будівельний загін їздили колись. Разом жили. Тарас дав. А це наші старі тренажери. Зараз немає, я не випускаю тут кварці. Розповідь, а які улюблені тренажери в дітей? У них улюблений залу. Вони в м'ячі, вони сюди з радістю йдуть і не хочуть звідси виходити. А то, що... як за часто там? Раз в день, раз в тиждень фізкультура? Раз в тиждень фізкультура. Ні, два рази в тиждень фізкультура, і якщо по потребі лікар назначає реабілітацію. Так. Ну це також воно складне, тому що лікар він мусить. Визначити, чи можна, потім вони вивчають. Покази проти покази і